зареєстрований депутатом Харківської обласної ради. Також повідомляє, що іншого представницького мандата у нього немає. І ніяких перепон для того, щоб він був депутатом обласної ради, немає. Така заява надійшла. Такі заяви є від Ковінька Максима Валерійовича і від Шляхти Юрія Олександровича. Ніякі вони не депутати, ніяких районних, не сільські, не селищні голови, не займають такі посади, щоб їм це заперечувало займати цю депутатську посаду депутата обласної ради. Чи є запитання до присутніх депутатів? Один представляє список політичної партії партії «Волі», інший представляє політичний блок Юрій Тимошенко, «Батьківщина». Да. І ще один відсутній Максим Калінка, теж від партії «Волі». Якщо запитань до них немає, є пропозиція проголосувати за те, щоб їх зареєструвати. Вам надані були постанови про реєстрацію. Відповідно до пункту 17 частини 2 статті 25 про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим на підставі протоколу про результати виборів депутатів Харківської обласної ради. Харківська обласна виборча комісія постановляє: перше, зареєструвати депутатів Харківської обласної ради, обраних у багатомандатному виборчому окрузі, список додається Колінка Максим Валерійович, Маркін Артур Маркікович, Шляхта Юрій Олександрович, їх дані. Видати зареєстрованим депутатам Харківської обласної ради тимчасове посвідчення встановленого зразка. Та третє, постанову оприлюднити на сайтах Харківської обласної державної адміністрації, Харківської обласної ради та на ясні Харківської обласної ради. Немає заперечень щодо прийняття цієї постанови? Немає. Хто за цю пропозицію прошу проголосувати? Хто проти, утримався, прийнята одноголосно. Шановні депутати, які присутні на засіданні, поздравляю, вважаю прийняття. Тоді питання різному в мене, якихось додатків немає, у кого, якщо є, готовий розглянути, теж немає. Тоді оголошую засідання нашої виборчої комісії закритим. Шановним депутатам, дякую. Трошки чекайте, можете до мене до кабінету зайти і пишіть там свої бумаги. Засоби масової інформації. Дякую.